Федір Лапій до нас долучається, лікар-інфекціоніст. Пане Федоре, вітаю вас, вечір добрий. Вечір добрий, слава Україні. Героям слава. Давайте трішки інформації з вами поговоримо про ситуацію в підтоплених регіонах. Є різні повідомлення про виявлення, в тому числі, там і холерних ембріонів, кишкової палички. Як зараз там ситуація може розвиватися і що може вплинути, скажімо, на погіршення тієї ситуації, яка зараз є? Там зараз, в принципі, більш-менш ніби все спокійно. Ну, дійсно, там зараз більш-менш все спокійно, людям підвозять воду, хоча, звичайно, з цим є проблеми. Але я хотів би, знову ж таки, пояснити щодо виявлення холерної палички і кишкової палички, холерного ембріону і кишкової палички. І ще до 24 лютого 2022 року вібріон холери виявлявся в акваторії Азовського Чорного морів, але це не той вібріон, який належить до так званих різновидів, які викликають за визначенням холеру. Тобто є ті, що продукують токсин, ті, що не продукують токсин. У нас якраз те, що його виділяли, і зараз був і продовжують виділяти, це свідчить про те, що ситуацію моніторують, що проводяться забір зразків води, аби не пропустити дійсно збудника холери. Щодо кишкової палички, назва якої Escherichia coli, вона проживає у нас в кишечнику, і за її кількістю в водоймі є певні критерії, встановлюють, наскільки водойма забруднена людськими фекаліями. Дійсно, є підтоплення, і людські фекалії в міст вигрібних ям потрапили в зовнішні, потрапили в водойми і досягли вже узбережжя Одеської області, вже є повідомлення про мертвих корів на пляжах Болгарії. І якраз з цим може бути ризик, пов'язаний виникнення, я б сказав би, більш таких банальних інфекцій, ніж холери, як той сам сальмонельозу, дизентерії або там вірусних інфекцій. Але поки що такого не спостерігається. Тобто ризики існують, але вони не реалізуються. Чим зараз небезпечне це співвідношення спека і велика вологість, яка спостерігається в там заболочених цих місцевостях? Ну, є сприятливі, комфортні умови для розмноження мікроорганізмів. Так само, як ми говоримо про продукти, які ми забули сховати в холодильник, в теплу липневу ніч, а вони до ранку вже зіпсувалися, перейшли на темний бік, на бік Російської Федерації, стали поганими. Тому в даному випадку так само відбувається і з водоймами, які містять якраз людські фекалії, де може розмножуватися мікроорганізми. Тож важко зрозуміти тих людей в Одесі, які прямують з кругами на, в сторону пляжу. Круг явно їм потрібно для того, щоб перебувати у воді, от купатися. І я би рекомендував би зараз не робити дурниць, хвороба вам обійдеться дорожче. І не забувайте про те, що багато мін зірвало і так само понесло течією. Тож тут основна загроза, скоріше за все, від людської дурості може бути. Тому що банальне правило, навіть якщо ми говоримо про збудника холери, збудник холери дуже швидко гине при кип'ятінні води. Тобто потрібно користуватися бутильованою водою, потрібно кип'ятити воду, потрібно тримати руки в чистоті, не заходити в воду, не купатися в брудних водоймах. Це стосується не лише профілактики кишкових інфекцій, як, наприклад, ентеровірусні інфекції або інших, які я вже згадував, а якраз от в підтоплених місцевостях є ще, може бути проблема лептоспірозу. Це бактерія, яку виділяють сечею гризуни, які вздовж узбережжя, і, звичайно, сечею бактерія потрапляє в водойми, які от стоячі, як правило, вода стоїть, і вона, бактерія, може проникати через мікроушкодження шкіри в організм, викликати пошкодження нирок, серйозне пошкодження нирок, і такі проблеми були в країнах Європи під час повеней, коли збільшилася кількість лептоспірозу. Ну і
про ботулізм не забувати. Тобто, от, фактично, зараз на пляжах Одеси можна ходити тільки дихати свіжим повітрям, чи то не варто цього робити, але ні за яких обставин не лізти в воду. Не лізти в воду з багатьох причин, але, знаєте, звичайно, ви можете знайти товариство на пляжі, аби обговорити всі гарячі питання, але мені здається, важко утриматися від того, щоб в спеку 30 градусів все ж таки не зайти в море. Знаєте, якщо немає спокуси, навряд чи ви зможете реалізувати цю спокусу. Тож тут, мабуть, мені здається, навіть варто не ризикувати це. Ну, а якщо зараз ми бачимо, що на одеських пляжах там активно проводиться розчистка, вилучається з води, із берегів це все, от, що принесло, все одно той пісок та прибережна лінія, вона все одно залишається ж брудною? Ну, звичайно, ну, прибирається сміття, але ж воду ж ніхто не фільтрує, не ставлять фільтри на бактерії і на віруси. Воду ж не стерилізують, воду ж не обробляють. І знову ж таки, сама по собі морська солона вода, вона є в чомусь навіть гарантом захисту від багатьох кишкових інфекцій. Але через надмірне надходження прісної води, ви знаєте, що солоність біля берегів вздовж Одеського регіону зменшилася в 2,5-3 рази. Тобто навіть такі цілющі властивості, якщо можна так говорити, знажараження сіллю морською водою, ну, зараз якраз воно зменшилося. Тому тут, я не знаю, тут питання не лише бруду, не лише інфекційних захворювань, а й мін, які можуть бути занесені, які відірвані, і про це вже говорилося, наголошувалося. І знаєте, тут тисячу разів може повести, а тисячу перший не дуже. Ну, з ваших слів тоді виходить, що і ходити до бережка, дихати йодом теж немає сенсу, тому що от вже немає цих поки цілющих властивостей морської води тимчасово. Ну, тимчасово, я думаю, що там ще буде запах такий добрячий, аби не відчувати чистого повітря і задоволений від цього. Я не в Одесі, можливо, хай мене поправлять одесити з точки зору, там, наскільки зараз там комфортно біля моря, але тим не менше, з точки зору інфекціоніста, тут варто було б вжити запобіжних заходів щодо себе. Дякую, Федоре, за коментарі. Федір Лапій був з нами, лікар-інфекціоніст. Говорили про ситуацію, яка розвертається після катастрофи на Каховській ГЕС. В принципі, бережіть себе, бережіть своїх рідних і краще подихайте свіжим повітрям на власному балконі. На цьому в нашому етері невеличка перерва. Повертається вже до вас у 18-й годині Лариса Губіна. Тож зустрічайте її і залишайтеся з п'ятим.